Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Ви вже, мабуть, бачили презентаційний такий ролик, де на аукціоні Violeti я придбав даний годинник. Годинник Победа, експортний варіант. Чому? Як зрозуміти, що експортний варіант на годиннику по англійськими літерами написано Победа. Ось такий годинничок. Такому корпус, такому не дуже доброму стані, брудний, ну це й добре, що брудний, тобто багато що хто шукає для своєї роботи годинники іменно аутентичні, тобто такі, що носилися, що мають старовинний, ну, старий стан, або є такі, що люблять їх відновлювати. Ну що по годиннику, давайте по годиннику. Ось такий годинник, таким цікавим циферблатом, 12 годинниками, тобто мають тільки 4 цифри, 12, 3, 6, 9 і 12, нижнім розташуванням секундної стрілки, годинник, як ви бачите, йде, заводиться, повний завод зараз. Ще не перевіряв. Зараз подивимося механізм. Так, відкрили механізм. Зараз вам і побачимо, що у нас по механізму. Бачимо механізм ZIM, 15 камінців, також є номер, ну, дати карбування, як на старих годинниках, немає. Маятник ми бачимо старого зразка з балансами на самому механізмі. Ну, на самому маятнику, так я можу сказати. Ось так, і ось механізм. Видно, що був в ремонті, є подряпини. Ну, не про це. Так, що у нас по даному механізму? Тобто експорт механізм в них не відрізнявся. Був однаковий, що для експортних, що не для експортних варіантів. Тобто для внутрішнього ринку, ринку СССР. Ось годинники не рідкісні, карбувалися їх мільйонами штук. Ось цей годинник, даний годинник мав дуже розповсюджене значення. Чому значення? Бо мав назву Победа, тому дуже любили їх дарувати людям незначні дати, або там, якщо закінчив учебу, закінчував різні там проекти, і дарували часи, знак, що ти переміг даний. Що про сам годинник? Рік я не визначив, на жаль. Ось. Було б добре, якщо там карбувалися. Ну, я знаю, що випускалися годинники до 53-го року з карбуванням. Ну, і 55-й там навіть попадаються. Ось. Ну, що ми можемо сказати? Ми знаємо, що що часи почали випускатися в 1946 році з механізмом К-26. От. Випускались вони на часовому заводі, Чистопольський завод. От. Ну, дана модель випускалася на Самарському ZIM-і. Завод імені Масленникова. Даний механізм, як я ще казав, може не казав, дуже неприхотливий, дуже вони стали популярні. Є, мають такі, ну, якби замічання, що дані годинники могли працювати 20 до 40 років.
Ну і так, навіть наш час, все бачите, механізм йде, все було в порядку. Ось. Що по даному? Так. Механізм відноситься до другої категорії сложності і точності. Чому була ще популярність даних годинників на той час? Вони коштували недорого, але були високої якості. І мали дуже багато різновидів оформлення, як в даному годиннику. Ось такий ось циферблат. Так. Ну, що можна ще сказати, що по даним, ну, по характеристикам написано у нас, тут даний механізм має 15 камнів, що дуже надійний, частота 18 тисяч полуколебаній, час, середній хід у нас мінус 25 секунд, плюс 65 секунд. Енергетична автономність не менше 36 годин. Ну, в принципі, все, що можна сказати. Я думаю, що дуже чудово такий колекційний екземпляр. Так, що був, звісно, може потрапить мені новий десь корпус, собі придбаю і встановлю другий корпус. Сам механізм і буде ось. Ну що по ціні я його вихватив на аукціоні Віоліті за 50 гривень. На eBay я такого годинника точно не знайшов. Ну, приблизно знайшов трохи теж надпис «Побєда» по-англійськи і циферблат трохи інший. Ну, механізм той же самий ZIM 15 камінців. Ось ціна було продано за 30 баксів. За скільки можна цей продати, точно не знаю. Ну, ціни коливаються від, я бачу, і за 13 і до 100 доларів. Ну, в залежності від циферблата. Ось. На цьому наше відео будемо завершувати. Кому було цікаво, прошу поставити лайки, підписатися на мій канал. Буде ще багато цікавих речей. Всім до побачення, до нових зустрічей.